Зареєструвати бізнес за 5 хвилин, а отримати будь-яку довідку за 3 – це не мрія українців, а реальність. Ці послуги уже доступні у Вінниці, Харкові, Івано-Франківську та Одесі. Такі центри надання адміністративних послуг мають з'явитися по всій Україні. Парламентський комітет з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування провів виїзні комітетські слухання з метою вдосконалення законодавства про надання адмінпослуг на локальному рівні. Місцем проведення було обрано Вінницю, адже в області центр надання адміністративних послуг «Прозорий офіс» – найперший та один з показових в Україні. Завдяки зусиллям тодішньої місцевої влади він з'явився ще задовго до створення подібних установ у Грузії. Центр надання адміністративних послуг у Вінниці працює з 2008 року. До цього часу значно зросла якість надання послуг, розширився їх спектр, а головне, самі вінничани та жителі області звикли отримувати довідки або реєструвати свої права по-європейськи швидко і без черг. Основним пріоритетом діяльності Вінницького центру є зручність для людей. Співробітники установи працюють за принципом: система адміністративних послуг – це система спілкування громадян з владою. Під однією будівлею працюють одночасно представники різних відомств, установ та підприємств. Різних департаментів є в нас представники, адміністратори, які приймають по багатьох питаннях. Також є в нас представник комунального господарства, тобто можна отримати консультацію по комунальних послугах. Якщо у людини виникло питання стосовно по платежах, є безкоштовні нотаріуси, які приймають юристи, надають безкоштовні консультації, реєстратори юридичних, фізичних осіб підприємців, реєстратори нерухомого майна, кадастрові реєстратори, пожежники, санстанція, тобто дуже багато представників є. Механізм отримання послуги працює досить просто. На рецепції людина записується до електронної черги, отримує талон з порядковим номером і чекає у зручному сучасному залі для очікування. На табло з'являється інформація, куди потрібно пройти. Є серед усього інформаційні термінали, безкоштовний Wi-Fi, оргтехніка або роздрукувати чи відсканувати документи. Можна придбати канцелярські предмети. Навіть діє дитяча кімната з професійним вихователем. Не виходячи з приміщення, є можливість оплати адміністративних послуг через термінали. Важливо, до центру має можливість потрапити і людина з обмеженими фізичними можливостями. 42 працівники Прозорого офісу щодня обслуговують від 700 до 1000 громадян. Ці цифри говорять самі за себе. Люди значно економлять свій час та в одному місці можуть вирішити одразу декілька питань. У Прозорому офісі все максимально просторо. Робочі місця персоналу відкриті. Жодного натяку на кабінетну систему обслуговування. Запроваджена система відеоспостереження. Весь процес комп'ютеризовано. В центрі застосовуються якраз дуже активно комп'ютерні технології, це і державна, і електронна реєстрація, електронний документообіг, використовується система управління чергою. У нас також працює підв'язана і електронна система оцінювання якості обслуговування. На зовнішньому сайті міської ради маємо власну сторінку Прозорого офісу. Створення Прозорого офісу, на думку вінничан, сприяло покращенню якості надання адміністративних послуг у місті. Результати спеціального дослідження щодо якості роботи центру свідчать: 63% респондентів можуть отримати через ЦНАП всі необхідні їм послуги. Галина Йосипівна за 20 хвилин вирішила питання, яке вже рік не давало їй спокою. Я страшно мучаюсь з цим всім оформленням. Я вже думала, що в мене голова не витримає це все. Тут оформили, тут пройшло, в мене друга декларація. Поїхала в Тиврів, наш реєстратор не схотів мені реєструвати. Я вже витратила до 400 гривень тільки на дорогу. Тут дуже добре все було, тут зареєстровано, а реєстратор тиврівський відказався. Окрім центрального, з 2012 року у Вінниці функціонує також 3 територіальні відділення ЦНАП. Познайомитися з діяльністю цих офісів до Вінниці приїхали працівники інших центрів адмінпослуг України, а також урядовці. Протягом 2 днів учасники слухань обговорювали перспективи покращення надання адмінпослуг. Результати обговорення будуть враховані при ухваленні законопроекту про адміністративні послуги. Україні дуже-дуже не вистачає історії успіху. От ми хочемо, щоб про такі історії успіху в частині надання адміністративних послуг країна дізналася якнайбільше і перейняла той досвід, який вже є. Вже передали відповідні повноваження з фінансовими ресурсами на місця, але ми сьогодні бачимо, що не урегульовано питання щодо надання адміністративних послуг на рівні всіх міст. Тобто сьогодні відкриваються прозорі офіси при якихось державних інституціях, кожні намагаються зберегти свої повноваження, але сам принцип надання за адміністративні послуги за принципом організаційної
єдності в одному місці. Він сьогодні, на жаль, на превеликий жаль, не відповідає дійсності. Законопроект, окрім узагальнення позитивного досвіду надання адмінпослуг органам місцевого самоврядування, передбачає створення ЦНАПів при об'єднаних територіальних громадах, які вже своєю чергою матимуть можливість створити віддалені робочі місця. Крім того, у документі вводиться нове поняття – реєстр територіальної громади з метою стратегії планування розвитку даної територіальної громади. В Тернопільській області одна з об'єднаних громад утворилася з 11 сіл. І про яку децентралізацію і наближення сервісних послуг до населення ми будемо говорити, якщо громадянка там з 11 села буде їхати за центром, за послугою в перше село. Тому в даному випадку це буде певна суттєва допомога, яка має зменшити недовіру населення як до самої реформи по децентралізації, так і до сервісних послуг, які має наближувати держава. Учасники слухань вважають, що перелік послуг, які надаються у ЦНАП, є недостатнім. Основні базові адміністративні послуги, як правило, досі належать до компетенції центральних органів виконавчої влади та їх територіальних структур. Це, наприклад, реєстрація місця проживання, видача закордонних паспортів, реєстрація нерухомості. Щоправда, Верховна Рада вже зробила важливі кроки на шляху розширення послуг, які можна отримати у ЦНАП. Вже незабаром буде можливим зареєструвати фізичну або юридичну особу, а також речові права на нерухоме майно в центрі адмінпослуг. Є дуже серйозний інформаційний привід – це ухвалення минулого тижня Верховною Радою двох законопроєктів, які віддають повноваження по реєстрації бізнесу і нерухомості від Міністерства юстиції органам місцевого самоврядування. Третій законопроєкт, ухвалений того ж тижня – це зміни до бюджетного кодексу, теж в цьому ж напрямку. І ще через тиждень має голосуватися четвертий із цього пакету законопроєктів – проєкт, який передає функції по реєстрації місця проживання теж органам місцевого самоврядування і спрощує надання адміністративних послуг у паспортній сфері, в земельній сфері. Тобто зараз є цілий масив нових законодавчих актів, які ухвалюються. Є ще кілька в Верховній Раді, які теж перебувають на розгляді, зокрема про перелік адміністративних послуг, про паспортній тематиці. Тобто є багато питань, які потребують обговорення. Свої пропозиції щодо покращення роботи ЦНАПів мають і в Міністерстві економічного розвитку і торгівлі. На сьогодні в Україні діє 644 центри та 18 територіальних підрозділів. Не всі вони ефективні, їх кількість недостатня, вважають урядовці, для якісного надання адмінпослуг. У Міністерстві пропонують порядкувати перелік самих послуг, радикально зменшивши їх кількість та описавши детально кожну. Окрім того, пропонується 30% від коштів, які заробляють центри від надання своїх послуг, спрямовувати на їх утримання. Нами розроблений законопроект, в якому є 562 адміністративні послуги, які зібрані на базі того реєстру, який ми ведемо на даний момент. Інший спосіб упорядкувати і зменшити кількість адміністративних послуг – це робити їх паспортизацію, як роблять в деяких країнах. Коли є міжвідомча комісія, вона сідає і визначає, чи є це адміністративна послуга, чи потрібно її вносити в реєстр, чи не потрібно її вносити в реєстр, і описує цю адміністративну послугу. І ми зараз розробляємо проєкт до зміни бюджетного кодексу, щоб все ж таки 30% верталися назад з ЦНАПи, тому що без грошей побудувати і підтримувати гарний ЦНАП дуже важко. Розширенню повноважень адмінцентрів в Україні та облаштуванню самих ЦНАПів, а також підвищенню рівня кваліфікації спеціалістів всіляко сприяють міжнародні партнери. Ми з задоволенням сприяємо не лише в фізичному облаштуванні даних ЦНАПів, але дуже важливо і надавати конституційну підтримку, оскільки в даний час, коли є дуже багато нових змін і відбувається розробка нового законодавства, питання навчання, тренінгових програм також надзвичайно актуальне. Ми підтримуємо Україну на шляху до здійснення реформ. Ми підтримуємо уряд, парламент, які роблять владу ближчою до громадян. Для цього ми працюємо з регіональними адміністраціями, роз'яснюємо суть децентралізації антикорупційного законодавства. Україна обов'язково стане новою демократичною цивілізованою країною. За результатами слухань комітет готує відповідні рекомендації та пропозиції різним відомствам та установам. Чекатиме і зворотнього зв'язку, аби законопроект про адміністративні послуги став дієвим європейським механізмом передачі всіх повноважень органам місцевого самоврядування. З Вінниці Тетяна Макуха, Сергій Тумачов, телеканал «Рада».